Цими вихідними на Тернопільщині не тільки святкували. Рятувальники області гасили вогонь у кількох районах. Горіли господарські будівлі, квартира багатоповерхового будинку, а ще у сам Великдень зайнялася церква. Детальніше далі. У день Воскресіння Христового лихо трапилось у селі Снігурівка Лановецького району. Там загорілася Українська православна церква Київського патріархату. Рятувальники повідомили про це близько 16-ї години, і уже через 13 хвилин вони прибули на місце події. Вогонь охопив майже усе приміщення дерев'яного храму. За 20 метрів від нього знаходився будинок священника, якому теж загрожувало загоряння. Вітер роздмухував полум'я, від чого зайнялися дві копиці сіна на сусідських подвір'ях. За 15 рятувальників впоралися зі стихією і до 18-ї години пожежу загасили. Правоохоронці допомогли евакуювати людей та забезпечили охорону навколишньої території. Ймовірно, пожежа виникла через необережне поводження з вогнем. Загалом до гасіння пожежі залучили 15 рятувальників, 3 одиниці спеціальної пожежної техніки та 2 пристосованих автомобілі для підвозу води. На місці пожежі працювала оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлює слідча група. Наступного дня у понеділок о 13:00 полум'я спалахнуло на балконі квартири 5-го поверху будинку на вулиці Лучаківського, 3 Тернополя. Вогонь знищив внутрішнє оздоблення стін балкону, речі домашнього вжитку, пошкоджену житлову квартиру та балкон на 6-му поверсі. Під час гасіння пожежі евакуювали 23 мешканці з верхніх поверхів будинку. Того ж дня ліквідували пожежі в селі Галушка Заліщицького району, на хуторі Совинове Підгаєцького району. І сьогодні в селі Лози Збаразького району, в селі Нижбірок Гусятинського району, де загорілися господарські будівлі.